Вітаю, мене звати Ірина Бардакова, я акторка та автор курсу з акторської майстерності. В цьому відео я хотіла би вам розказати, як буде проходити навчання. Ви будете отримувати від мене урок, і потім, передивляючись його, ви будете разом зі мною виконувати вправи. Також я вам пропоную, щоб кожен наступний урок передивлялися, починаючи з першого. Це дуже гарно тренує пам'ять, а також м'язову пам'ять, що дуже важливо саме для акторської майстерності. Це все, що я хотіла розказати в цьому відео, як будуть проходити онлайн-уроки для самостійного працювання зі мною. До зустрічі!